п'ятницю, 1 вересня об 11:00 юних миколаївців запрошують до містечка Казка взяти участь у святковому флешмобі та ігровій програмі з нагоди дня народження казкового паровоза. Іменинник чекає на ваші привітання. Сьогодні та завтра, 1 і 2 вересня, маленькі миколаївці зможуть взяти участь у захопливих пригодах на справжньому піратському кораблі. Час відправлення 15, 16.30 та 18 від причалу на Нижньому Бамі. Новий навчальний рік потрібно починати яскраво. Якщо у вас морська хвороба і ви не любите піратів, то знайдеться активний відпочинок і на суші. У парку Перемоги 2 та 3 вересня об 11:00 годині відбудеться фестиваль під відкритим небом. На вас чекають гастрономічний ярмарок, майстер-класи, дитяча розважальна програма та багато іншого. Приходьте з родичами та друзями і зустрічайте осінь разом. У суботу завітайте на фестиваль пісні старого яхт-клубу, що лунатимуть 2 вересня о 17:00 годині. Організатори обіцяють музичне різноманіття. Свято буде приурочене 26-й річниці Незалежності України, 80-річчю Миколаївської області та 228-й річниці заснування міста. Ваша дитина не може визначитися із майбутньою професією? На допомогу проєкт «Місто професій», де і коли 3 вересня з 12 до 15 години у парку «Народний сад», колишній парк Петровського. Діти віком від 2 до 18 років матимуть можливість спробувати себе у різних ролях. Вхід для дорослих лише у супроводі дітей, а сумлінні працівники отримують заробітну плату, яку зможуть витратити на солодощі у спеціальній крамниці. Потанцюємо? 3 вересня о 18:00 годині маєте можливість потрапити на відкритий урок з аргентинського танго. Танцювальна студія «Серце Сходу» пропонує спробувати себе у такому пристрасному танку. Вхід вільний, тож вбирайтеся у гарне та елегантне. Беріть свою кохану людину і завершити тиждень яскраво.